Він повний любові, він повний любові до своєї невісти, до свого тіла. Він каже, я голова тіла. уявляєте, він не стидається нас. Він каже: Він голова нас. Ви Вивіть собі. Вивевіть собі тих грішних служителів церкви, скільки зараз про них пишуть, що в Америці робиться. Що робиться в нас в Україні? я Думаю, ми далеко далі пішли. Просто в нас всі мовчать, в нас стидаються ще до сьогоднішнього дня гріха. В них вже це відкрито і вони хочуть судити кого? Ті, хто роблять гріх. Там тілесні гріхи, тяжкі тілесні гріхи. Але тілесні гріхи почалися, тому що ці люди не прийняли духовно Ісуса Христа. Вони не мають страху перед Богом. Роблячи ці гріхи, вони не мають страху. Я навіть не уявляю, як це. Вони потім зустрінуться з Господом. На що вони надіються? Да, Він взяв гріхи, але якщо ти не прийняв Ісуса, якщо ти не народжений згори, а якщо не хрещений Духом Святим, то ти і не можеш стояти. Звичайно, суд належить йому. Слово буде судити. Слово це є Христос. Не мені судити, але мені противний гріх. Мені противний гріх в собі, мені противний гріх і в тих людях, які роблять таке. Я, я думаю, всі знають, про що більш не менш говориться. А церква далі не довіряє йому. А із за таких священнослужителів дуже багато людей спіткнулися. Та й не хочуть йти в храми. А не йдучи в храми, вони не чують Слова Божого. А не чуючи Слово Божого, вони слухають кого? Битвоїх екстрасенсів. Вони слухають якісь дурні передачі. Я не пам'ятаю, мені зараз про якусь нову програму сказали. Не буду її називати, не згадуйте мені її. Ну, кажуть, якісь бздури взагалі. Що, тобто щось таке вже придумане, щось таке вже вибучене, але там все приймають ніби ворожки, ніби чудеса якісь будуть. Ну, от таке от. І люди дивляться це. От те, що ти дивишся, чим ти живеш, воно сидить в тобі. І коли в тебе приходить час, коли треба буде протистояти дьяволу, протистояти якійсь певній хворобі чи справді проблеми, тебе буде давити це. Воно нікуди не дінеться з тебе. Розумієш? Якщо ти не оновлюєш розум, якщо ти не живеш в христі, а це треба, що тоді? Час, зусилля, бажання само собою. І що? Зриктися себе, чуєте, себе зриктися? Чи не краще зриктися себе і жити зразу в благодаті? Прийняв Господа Ісуса Христа, алілуя, живу. І так люди, справді, які ніде не були, нікуди не ходили, приходять, приймають і вони живуть в цьому. І рідко хто чуєте з тих, хто ходили в протестантські церкви, витримують благодать, чуєте, оце для мене взагалі питання отаке велике. Здавалося, вони ж знають слово. Здавалося, вони співають псалми. Вони зустрічаються молитовні зустрічі, в них грубки, ще щось і ще щось, ще щось. А на виході. Записки. А на виході, людина не може звільнитися. І церква знову ж зі знаннями, яка не має сили. І це правда. І вони повинні визнати це. Як вони визнають це, тоді й сила явиться. Бо Дух Святий, чуєте, вони зайшли вже задалеко, щоб просто промовчати. Вони повинні визнати це. Вони повинні зриктися того, що вони робили. Так само, як Петро зрікся і сказав, що я люблю тебе, Христос. І я буду як ти Христос. А Христос сказав: Паси мої вівці, то от я кажу вам, Якщо любите Ісуса, то зречіться, тої всієї неправди і напівправди, яку ви внесли в церкву, а якщо не ви внесли, то ви її виконуєте. Викиньте свої догми. Викиньте їх, свої статути, повикидайте, вони нічого не варті. Візьміть Євангелію, ось ваш статут, ось ваші догми, ось ваше слово, ось ваше життя, ось ваша перемога. І ведіть людей, чуєте дорогою Христа! А ви так і ведете їх, як сліпці, які знають слово, а куди йти не знають. Благословляю вас на це. Бо не робите і не ведете себе так, як Христос. Так, да, Він був сумирний. Але він був і міцний в слові, і міцний в дії. І він не хитався і нам показав: не хитайтесь, лишень віруйте. Тому не будемо хитатися. Стоїмо, йдемо дорогою Христа. Бо один міліметр в сторону, а вже через 10 днів це будуть метри, а через 100 днів це вже може бути і кілометр. Всього-навсього, уявляєте, от йде сюди, все правильно. А піди трошечки-трошечки. От ніби здавалось, ну що я звернув? А в кінці куди я пішов? Всього на щось одне. Ви між собою діліться, діліться істиною, діліться. Чуєте, пастирі, священники, діліться між собою, об'єднуйтеся в тілі Христовому. Ми як одне ціле, ми віста Христа. Очищайте свій одяг, очищайте свої думки, возьміть Євангелію, відкрийте. да нічого мені не потрібно від вас. І нічого не хочу. Чуєте, не хочу від вас, пастви, Пасіть вівці. Пасіть ви вівці, свої вівці. Чи любиш Христа? Чи пізнав Його жертву, чи пізнав Його любов? Чи ти невіста? Хто ти?